перших місяців війни волонтер з Ужгорода Тарас Гайдук активно поставляє до ЗСУ десятки одиниць броньованої автомобільної техніки. Наданий транспорт, зокрема, був необхідний для деокупації Київщини. Чоловік з 2014 року допомагав ЗСУ. Спочатку це були просто кошти, які він перераховував на ті чи інші потреби. Але завдяки особистим та професійним зв'язкам у країнах ЄС, він розпочав пошук автомобілів підвищеної прохідності для потреб фронту. Здебільшого це повнопривідні пікапи та мікроавтобуси. Їх бійці потребували найбільше. Перше завдання з'явилося на початку мобілізації. Тоді від підрозділів 101-ї бригади ТРО надійшов запит на повнопривідні пікапи для пересування особового складу до відділення. Перші 10 машин передали буквально за декілька днів. Далі цей запит подвоївся, і за короткий термін знайшли ще 43 машини для ЗСУ. У середині березня волонтера запросили до Закарпатської обласної військової адміністрації, де повідомили, що є завдання пріоритетного рівня важливості від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Йшлося про терміновий пошук декількох десятків броньованих мікроавтобусів високого ступеня захисту. Ці машини були життєво необхідні для ведення бою підрозділами спеціального призначення проти окупаційних військ у Гостомелі, Ірпені і на інших напрямках. Після прибуття машини вишикували на площі Народній в Ужгороді, а волонтери запросили усіх, хто долучився до збору коштів, щоб протягом дня особисто оглянути їх. Ці авто команда знайшла в Німеччині. Для транспортування колони з двох десятків бронемашин було сформовано команду найкращих водіїв. Також важливим було швидке та правильне оформлення бронемашин на митниці. Власники автомайданчиків у Німеччині, які дізнавалися, що транспорт перевозитимуть безпосередньо в зону бойових дій, надавали додаткові знижки, замінювали гуму на нову чи здійснювали повний безкоштовний технічний огляд.